Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо в ефірі Українське радіо Миколаїв. Ви слухаєте нас на хвилях 92 FM в місті Первомайську 105.9. Також ви можете переглянути запис програми на сайті UA-Миколаїв за посиланням mk.suspilne.media. Сьогодні 9 вересня, середа, на студійному годиннику 12.16 у студії Ганна Стаднік, за операторським пультом Наталя Квашенко. І як завжди, о цій порі ми розпочинаємо програму «Радіо День». Телефон студії 76 92 40, код міста 0512. З 1 вересня 2020 року розмір мінімальної заробітної плати в Україні збільшився з 4723 гривень до 5000 гривень, тобто на 277 гривень, а у погодинному розмірі до 29 гривень 20 копійок. У зв'язку з підвищенням мінімальної заробітної плати підвищився і розмір мінімальної пенсії для низки категорій. Про це повідомляється на сайті Пенсійного фонду України. Відповідні зміни до законодавства щодо збільшення мінімального розміру заробітної плати ухвалила Верховна Рада України 25 серпня цього року на позачерговій сесії. Тож, тема сьогоднішньої розмови – пенсії з 1 вересня. Кому підвищили? У програмі «Радіо День» з'ясуємо, скільки миколаївських пенсіонерів може розраховувати на підвищення пенсії, кому і наскільки збільшать виплати, як працює пенсійний фонд в області. Гості студії – це заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Ольга Галентовська. Вітаємо вас, пані Олю. Доброго дня. І перше питання таке. Отже, відповідно до закону України про внесення змін до закону України про державний бюджет на 2020 рік, збільшено мінімальну заробітну плату до 5000 гривень. Скажіть, будь ласка, чи є це підставою для перерахування пенсійних виплат? Так, звісно, це є підставою для здійснення пенсійним фондом чергового перерахунку, тому що законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, саме в статті 28, передбачено той гарантований мінімум, який можуть отримувати наші пенсіонери, а саме розмір пенсії за віком. В тому числі в даній статті прописано про категорію громадян, такі, які набули 65-річного віку, то законодавство встановлено, що розмір мінімальної пенсії за віком для цієї категорії громадян не може бути нижчий, ніж 40% від мінімальної заробітної плати, яка встановлюється державним бюджетом. Відповідно ж, якщо у нас були внесені зміни в сторону збільшення мінімальної заробітної плати з вересня, то це слугувало підставою для проведення пенсійним фондом чергового перерахунку для вищезгаданої категорії пенсіонерів. Зрозуміло. І давайте поговоримо тоді більш детальніше, за яких умов, які категорії громадян буде здійснено перерахунок пенсій? Так, значить, перерахунок пенсій уже був проведений. Проведений він в кінці серпня місяця, і вже ті пенсіонери, яким проведено цей перерахунок, розпочали отримувати оновлений розмір пенсії. Кому ж був проведений перерахунок? Перше, це та категорія осіб, яка досягла 65-річного віку на момент проведення перерахунку. Угу. По-друге, умовою є те, щоб у особи, у пенсіонера нашого, було в наявності необхідна кількість стажу. Тобто це для чоловіків 35 років страхового стажу, для жінок 30 років страхового стажу. І третя така складова – це особа не має працювати. Тобто ті пенсіонери, які, припустимо, досягли 65-річного віку, мають повний страховий стаж, але працюють, їм вересневий перерахунок з 1 вересня не був проведений. А для всіх інших 65 років плюс наявність повного страхового стажу 30-35 і не працюючи, якщо пенсіонер, то даній категорії осіб органами Пенсійного фонду був проведений перерахунок. Це автоматичний був, так? Перерахунок був проведений Пенсійним фондом автоматично, без особистого звернення таких осіб до сервісних центрів.
Зрозуміло. І скажіть, будь ласка, наскільки відбудеться підвищення пенсійної виплати та яка кількість, зокрема, пенсіонерів Миколаївщини під неї підпаде? В цілому по області під цей перерахунок у нас попало 49 195 осіб. І в середньому підвищення після проведення перерахунку складає 37 гривень 31 копійка. Чому я говорю в середньому підвищення? Тому що для кожного пенсіонера розмір пенсії є абсолютно індивідуальним. Якщо, наприклад, у нас у особи основний розмір пенсії складає 1500 гривень, то доплата до 40% від мінімальної пенсії, від мінімальної заробітної плати, це на сьогодні складає 2000 гривень, буде встановлено 500 гривень. Тобто для кожної особи підвищення є індивідуальним, тому це в середньому підвищення по області складає 37 гривень. Я хочу сказати, що окрім пенсійних виплат збільшиться і також соціальні. Які саме нам зараз телефоном, з нами на прямому зв'язку, це директорка Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Оксана Єльчієва, і вона нам розповість. Пані Оксано, доброго дня, ви нас чуєте? Доброго дня, так, чую вас. Пані Оксано, ми сьогодні говоримо про підвищення пенсії з 1 вересня у зв'язку з підвищенням мінімальної заробітної плати до 5000 гривень. Скажіть, будь ласка, як, можливо, збільшились і соціальні виплати, і, зокрема, як це позначилося на заробітній платі? Ну, всі ми знаємо, да, що з 1 вересня 2020 року розмір мінімальної заробітної плати складає 5 тисяч гривень. І дійсно, практично всі державні соціальні виплати, вони підв'язані до розміру заробітної плати. Або в їх розрахунок береться сам розмір мінімальної заробітної плати, або, наприклад, при розрахуванні того чи іншого від державної соціальної допомоги буде врахований дохід, сукупний дохід сім'ї. І, звичайно, у разі, якщо заробітна плата стає більше, то відповідно і сукупний дохід чини сім'ї буде більше. Хочу сказати, що і допомога по малозабезпеченням, і допомога матерям-одиначкам, і субсидії, пільги, всі інші допомоги сім'ям з дітьми, вони також призначаються з урахуванням сукупного доходу. Але разом з цим потрібно сказати, що розмір заробітної плати, його підвищення, яке було фактично з 1 вересня, на даний час при призначенні, наприклад, у вересні допомог, да, чи на кінці серпня, да, він врахований не буде, тому що фактично сукупний дохід береться за два квартали, які передують місяцю, що передує місяцю звернення. Відповідно, розмір мінімальної заробітної плати і той доход, який безпосередньо отримає сім'я, фактично буде враховуватися з новим розміром у наступному році. Так само і безпосередньо питання по призначенню кількості субсидій буде братися за півроку. І зрозуміло, що при призначенні на опалювальний період, який розпочнеться з жовтня, буде братися період з січня по червень. Відповідно, також розрахунок мінімальної заробітної плати, який буде збільшено, да, і фактично буде враховуватися у заробітних платах з 1 вересня, він також на призначення субсидії пільг з жовтня не вплине. Тому, в принципі, на даний час можна спокійно всім нашим слухачам, да, розуміти про те, що навіть якщо буде збільшення доходу у сім'ї, то це не буде впливати на розмір державних соціальних допомог, які будуть призначатися в вересні місяці і які будуть призначатися, наприклад, з жовтня, такі як субсидії і пільги. А, звичайно, вже з наступного року, коли будуть враховуватися доходи за два квартали, які передають місяці, що передають звернення за перерозрахунку субсидій на неопалювальний період 2021 року, звичайно, вже будуть враховувані збільшені розміри сукупних доходів. Угу. Зрозуміло, пані Оксано, і ми вам дякуємо, що долучилися до нашої програми і бажаємо всього найкращого, до побачення. Дякую. Я нагадую, що це була директорка Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Оксана Єльчієва. І ми говорили про те, що в середньому пенсійні виплати, так, це на, підвищилися на 37 гривень, так? Так, так, так. В середньому. Це в середньому, але для того, щоб нашим пенсіонерам дізнатися, наскільки саме його
торкнувся цей перерахунок, то необхідно, звісно, звернутися або до органів пенсійного фонду особисто, або за телефоном гарячих ліній, або через веб-портал електронних послуг пенсійного фонду, або вже дочекатися дати виплати і вже там подивитися так різницю. А в особистому кабінеті буде? Однозначно, так. В особистому кабінеті вже на сьогоднішній день видно оновлений розмір пенсії. Чому? Тому що органами пенсійного фонду до початку виплатного періоду проведений цей перерахунок, і вже виплатні відомості передані до виплатних об'єктів до 1 вересня. Виплатний період в пенсійному фонді розпочинається з 4 числа кожного місяця. І вже наші пенсіонери можуть зайти до свого особистого кабінету і переглянути, з чого складається і який оновлений розмір пенсійної виплати. А я нагадую, що це програма «Радіо День», ми працюємо наживо. Говоримо сьогодні про підвищення пенсій з 1 вересня. Телефон студії 76-92-40, код міста 0512. Якщо у вас є запитання до нашої гості, а я нагадаю, що це заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Миколаївській області Ольга Галентовська, то, будь ласка, звертайтеся, телефонуйте, ми будемо вам допомагати та роз'яснювати, які у вас є питання. І наступне питання до вас таке, пані Ольго, скажіть, будь ласка, щодо працюючих пенсіонерів, чи торкнеться підвищення це працюючих пенсіонерів, чи в них так і залишаться пенсійні виплати на попередньому рівні? Угу. Якщо ми говоримо саме про вересневий перерахунок, який пов'язаний з підвищенням розміру мінімальної заробітної плати, то така категорія громадян, які досягли 65-річного віку і мають повний страховий стаж, вони будуть однозначно мати право на такий перерахунок, але після звільнення. Після того, як працюючий пенсіонер звільняється, йому потрібно звернутися до сервісного центру органів пенсійного фонду особисто або через веб-портал електронних послуг. Автоматично це не буде перераховуватись. Йому необхідно звернутися, подати відповідну заяву. І вже після того, як будуть внесені в базу даних інформація про звільнення цієї особи, йому буде проведений даний перерахунок з урахуванням, можливо, до тієї дати ще буде збільшення, підвищення мінімальної заробітної плати, то вже з урахуванням того розміру мінімальної заробітної плати, який буде на момент звільнення, буде перерахована пенсія. Саме з того моменту, коли людина звернеться безпосередньо в органи пенсійного фонду, тільки починається ця виплата. Так, тому що повідомити про своє працевлаштування або звільнення наші пенсіонери мають особисто пенсійний фонд. Тобто не пенсійний фонд в автоматичному режимі встановлює їм статус працюючий або непрацюючий. Для цього необхідно факт подачі відповідної заяви. Тобто особа працевлаштувалась, подає заяву, да, або особа звільнилась, також подає заяву до органів пенсійного фонду. Знову ж таки, да, нагадаю ще раз, особисто або через веб-портал пенсійного фонду. І наступне питання таке, коли пенсіонери почнуть отримувати пенсію у нових розмірах, безпосередньо цю, що вже перерахували у вересні? Як я вже трішки раніше зазначила, у нас в органах пенсійного фонду виплатний період розпочинається з 4 числа, тобто пільгова категорія громадян у нас отримують, вже отримали, я так розумію, так, на сьогоднішній день вже 8-9. Вибачте, вересня, вони вже отримали оновлений розмір пенсії, а ті пенсіонери, у яких в подальшому будуть дати їх виплати їх пенсії, то вже отримують свою дату виплати. Хотілося б зазначити, що фінансування пенсії органами пенсійного фонду проводиться відповідно до затвердженого графіку, в строки, без жодних затримок. Тобто фінансування в повному обсязі забезпечено? Фінансування забезпечено в повному обсязі, так. А скажіть, будь ласка, чи є, наприклад, сума по Миколаївській області, на яку підвищено ці пенсії в Миколаївщині? По області додаткове фінансування, якщо я не помиляюсь, складає близько 1,5 мільйона гривень, для того, щоб забезпечити фінансування додаткове з урахуванням перерахунку вересневого. Це на місяць, так воно йде, чи як? Потреба ця? Так. Так, у нас в вересні місяці в зв'язку з підвищеними розмірами пенсії додатково збільшилася потреба на 1,5 мільйона гривень. Угу.
І ми вже говорили про те, як людина може дізнатися про свій перерахований розмір пенсії. Так, це потрібно або звернутися до вас безпосередньо, до органів пенсійного фонду, або подивитися свій особистий кабінет, так. Або дочекатися вже пенсії, яка прийде, і вже потім можна щось з'ясовувати. Так, так. Скажіть, будь ласка, ще таке питання. Задля запобігання поширення коронавірусної інфекції хвороби було змінено роботу так головного управління пенсійного фонду. Скажіть, як зараз, яким чином сьогодні працює пенсійний фонд області? Чи приймаєте людей, чи не приймаєте? Які обмеження існують? Як до вас можна звернутися? Ну, по-перше, хотілося б зазначити, що з червня місяця режим роботи головного управління в цьому, да, по Миколаївській області змінено на підставі постанов Кабінету міністрів, які були прийняті. Перша постанова – це номер 500, потім 641, і вже от в серпні місяці 760 постанова. Відповідно до цих нормативно-правових актів розпочинається робота в органах пенсійного фонду саме з 10-ї години ранку. З понеділка по четвер з 10-ї до 18:45 працюють органи пенсійного фонду, в п'ятницю з 10-ї години ранку до 17:30. Що стосується безпосередньо організації прийому в умовах карантину, то я хотіла б зазначити, що у нас по місту Миколаєву в сервісних центрах, а також в таких містах, як Первомайськ, Вознесенськ, Южноукраїнськ і наш сервісний центр, який знаходиться, розташовується в Варварівці, так, це у нас там сервісний центр Миколаївського району, то прийом здійснюється з допуском наших відвідувачів безпосередньо у адміністративне приміщення сервісного центру. Але допускаються не всі охочі. Ми провели розрахунок відповідно до площ, з'ясували, яку максимальну кількість відвідувачів ми можемо одномоментно запросити до приміщення, нанесли маркування відповідні і запрошуємо відповідну кількість таких громадян до адміністративних будівель. Якщо до нас звернулася кількість громадян, яка перевищує цю норму, то наші громадяни очікують поза межами адміністративної будівлі, доки їх запросять зайти до залу прийому. Просимо, щоб наші громадяни, коли приходять до нас за наданням послуг, обов'язково були в засобах індивідуального захисту. Так само ми захищаємо своїх працівників. У нас працівники забезпечені всіма необхідними матеріалами, засобами, так, приймають прийом в масках, в рукавичках і так далі. Що стосується інших сервісних центрів, окрім тих, які я назвала, то там прийом громадян у нас здійснюється без допуску відвідувачів до адміністративних приміщень, тобто з ними працює черговий спеціаліст, всі охочі, які звернулися особисто до органів пенсійного фонду, приходять з документами, черговий спеціаліст в засобах індивідуального захисту виходить до відвідувачів, спілкується, консультує, приймає через відповідні бокси для документів ті документи, які особа принесла для призначення пенсії, несе в зал прийому. Інші спеціалісти опрацьовують дані документи і аналогічно повертається людині через бокс комплект документів і все. Тобто таким чином ми зараз змушені працювати, організовувати свій прийом в умовах дії карантину. А скажіть, будь ласка, у вас попереднього запису немає, так? Чи у вас жива черга? На сьогоднішній день у нас попередній запис на прийом є, але не в усіх сервісних центрах. Що стосується тих сервісних центрів, де у нас які забезпечені електронною чергою, і ми вже запускаємо наших відвідувачів безпосередньо до приміщення, то там попередній запис на прийом через гарячі лінії відсутній, але можна записатись попередньо на прийом через веб-портал Пенсійного фонду України. Тобто, що стосується сервісних центрів, які тут у нас по місту Миколаєву розташовані, то особи, які прийшли до нас через електронну чергу отримують талончик і присідають, чекають, поки їх будуть обслуговувати наші спеціалісти. Що стосується тих, які хочуть записатись на прийом, то вони це можуть зробити через особистий кабінет за допомогою веб-порталу електронних послуг.
І останнім часом чимало людей пенсійного віку звертаються з питанням, чи потрібно змінювати пенсійне посвідчення, видане раніше, на нове. Угу. Потрібно чи ні? Давайте з'ясуємо, якщо тому що багато питань з цього приводу. Якщо дозволите, я б хотіла повернутися ще трішечки до попереднього питання. Чому? Тому що є дуже важлива інформація, яку б я хотіла донести так, до мешканців саме міста Миколаєва, які планують звернутися до сервісних до сервісного центру, який розташований за адресою проспект Богоявленський, 55Є. Шановні громадяни, 10 вересня Обленерго будуть проводитися планові ремонтні роботи на підстанції, тому уся будівля сервісного центру буде знаходиться без електричної енергії, починаючи з 8 години ранку до 17:00. Тому, будь ласка, якщо у вас є така можливість перенести свій візит до органів пенсійного фонду, який ви запланували саме на 10 вересня, я вас попрошу це зробити. Чому? Тому що фізично надати послугу саме в цей день не буде можливо, тому що ми будемо без електричної енергії. Зрозуміло, і в нас є телефонний дзвінок. Ми послухаємо, потім продовжимо. Алло, доброго дня. Здравствуйте. Ми вас слухаємо. Я хочу задати питання вашій гості. От я получаю пенсію 1827 гривень. Коли додавали кого до 2000, получається, у мене, я вважала 30 років стажу, а мені щось сказали, що не вистачає там кілька місяців, 2 або 3. Ну а тепер я слухаю, що будто ви кому 65 років, з 1 вересня теж додавали. Да, от я хочу знати, я щось отримую чи ні? Значить, дивіться, я вже говорила про те, що цей перерахунок з вересня, він його отримують не всі пенсіонери, які досягли 65-річного віку, а лише ті, добре, ви вже досягли 65-річного віку, але якщо у вас є в наявності повний страховий стаж, мається на увазі 30 років, і ви є непрацюючим нашим пенсіонером, то тоді вам ви отримуєте дане підвищення. Скажіть, будь ласка. Я вважала, у мене 30 років, а потім, коли я це додавлю, я позвонила, дівчинка сказала, що у вас не вистачає або місяць, або 2 місяці не вистачає. Я як не вистачає? Як там, де той стаж дівся? У мене 30 років. Мені нічого не додавили. Я зараз получаю 1827 гривень. Мене муж умер, я залишилася одна на цю пенсію маленьку. Мені 73 роки. Мені що, взагалі нічого не додавлять? Наскільки... Раніше було 20 років. Женщине, а потом стало 30. Ну и что? И что я за эти, даже если мне не хватает месяца или два, я что, мне вообще ничего не положено или как? Якщо у вас немає 30 років страхового стажу, то вересневий перерахунок вам не був проведений. Угу. Значит, так я получала 1827, так і буду получати, правильно? А те, що получали это там вместе со мной, там у них по 15 лет, по 12, те получают так, как я. Как это понимать? Мы зараз с вами спілкуємося безпосередньо про вашу пенсійну виплату, тому я от... Стажа, а мне пенсионом что-то девушка сказала, что вас не хватает 2 месяца. Що я вам можу запропонувати? Я можу запропонувати письмово звернутися до органів пенсійного фонду в порядку закону про звернення громадян. Тобто ви можете написати заяву. Я вас хочу перебить, я никуда не буду обращаться, просто я хочу вам сказать вот что. Когда была Ефремова, там у вас сколько лет? Мы вам тоді дякуємо, ми ваше питання почули, ми дали вам відповідь. Дякую, до побачення. Ми почули відповідь і... А що от, наприклад, якщо не вистачає стажу, ну, місяць, що в такому випадку людям робити? В такому випадку, якщо особа у нас не є працюючою, то... Звісно, даний перерахунок, який вимагає наявності повного страхового стажу, не буде отриманий цією особою, навіть якщо не вистачає одного місяця до 30 років. Зрозуміло. І ми повертаємося до попереднього питання. Ми говорили про зміну посвідчень. Зачекайте, ще у нас є одне запитання від слухачів. Алло? Алло? Алло. Доброго дня. Доброго дня. Ми вас слухаємо. Я насчет пенсії. Я хотел, вы все время говорите правильно вроде, ну, не касаетесь пенсионеров советского пенсионного возраста. Будет ли им, я советский пенсионер, будет ли пенсия повышаться для таких категорий? Тобто, я так розумію, мабуть, немає страхового стажу. Що ви маєте на увазі советський пенсіонер? Ну, я пішов на пенсію... В 2000 году.
Тобто люди, і... можливо, без цього стажу страхового? 48. Для таких осіб, яким була призначена пенсія до 2000 року, для них поняття страховий стаж ще не існувало. Поясню чому. Тому що поняття страховий стаж з'явилося у нас з 1 січня 2004 року, коли був прийнятий закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. До цієї дати було таке поняття як трудовий стаж. От якщо ви у нас маєте 65 років, так, і у вас ваш трудовий, я скажу отак от, стаж, 35 років, так як ви чоловік, і ви не працюєте, то вам вересневий перерахунок буде проведений. Так я все-таки не можу зрозуміти, нам буде старим пенсіонером повищення чи ні? У мене 48 років стажу. Добре. На одному підприємстві. Угу. Вот. І ви його долажуєте, акуратно говорите, я чувствую, ну, мені же не 65, а... Ну, вам уже більше, так? Так. Да. Добре. Значить, вам вересневий перерахунок стосовно, якщо ми оцінюємо вік, то вам цей вересневий перерахунок буде проведений. Далі, ми аналізуємо ваш страховий стаж. З ваших слів, він у вас складає більше 40 років, так? Значить, да, більше 45 зараз. От, добре. Значить, дивіться, по другому критерію ви також підпадаєте під цей перерахунок. І ще в мене до вас питання. Ви працюєте чи ви не працюєте на сьогодні? Ні, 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 не працюю. Не працюєте. Добре, значить, з вашої сторони... всі три умови дотримані. Що я хочу цим сказати? Що з 1 вересня вам цей перерахунок буде проведений, але як він зміне розмір вашої пенсійної виплати, то тут абсолютно питання індивідуальне, розумієте? Якщо вас це цікавить, ви можете отримати інформацію, зателефонувавши на телефон гарячої лінії, і вам спеціалісти проконсультують вас і розкажуть про саме про ваші складові вашої пенсійної виплати. Ми дякуємо. А могу ли я узнати, плачу комунальні взноси у касіра? Скільки у мене там пенсії, субсидії? Ні, касір не може володіти цією інформацією. Це індивідуальна інформація. Так, ми дякуємо слухачу і продовжуємо розмову і говоримо про все ж таки питання про пенсійні старого зразку, чи потрібно їх обмінювати на нові. Добре, значить, хотілося б сказати, розпочати з наступного, що пенсійне посвідчення – це наш головний документ, який підтверджує статус особи, що він є саме пенсіонер. І саме пенсійне посвідчення в багатьох випадках дає право на деякі пільги. Пенсійне посвідчення видається тим особам, яким уже призначена пенсія. Отримати його можливо, звернувшись до органів пенсійного фонду за місцем реєстрації проживання. Заповнивши відповідну заяву, надавши відповідні документи, оформлюється пенсійне посвідчення. Щодо переоформлення старих пенсійних посвідчень на нові, то такої необхідності немає. Але тобто дійсні, так? Вони дійсні однозначно. Угу. Але я б хотіла зауважити, що в пенсійному посвідченні наявна певна інформація. Я хотіла б звернути увагу тих пенсіонерів, які отримують у нас пенсію по інвалідності. Чому? Тому що інвалідність в більшості випадків вона призначається на певний період. І в пенсійному посвідченні буде зазначено цей період. Тобто, якщо особа після закінчення цього періоду її не визнали інвалідом, так, і не встановили чергову групу, то пенсійне посвідчення, воно вже є недійсне, це по-перше. По-друге, якщо особа пройшла перекомісію і їй на, знову ж таки, певний період продовжили дію групи, верніше, інвалідності, то цій особі необхідно звернутися до органів пенсійного фонду за оформленням нового пенсійного посвідчення, тому що період уже буде новий. Те саме стосується і тих пенсіонерів, які перейшли з одного виду пенсії на інший. Тобто в пенсійному посвідченні є ряд інформації, яка може втратити актуальність, застаріти і так далі. Тому в таких випадках необхідно буде звернутися за виготовленням нового. Я вам дякую. Наша передача добігає кінця. Тема сьогоднішньої розмови – пенсії з 1 вересня, кому підвищили. Експертка студії, заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Миколаївській області Ольга Галентовська. Дякуємо вам за участь у програмі. А з вами дякую. Була ведуча Ганна Ставній, за операторським пультом Наталя Квашенко. Почуємось і побачимось. До зустрічі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання.
Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».